Крейда припадає пилом біля дошки, стільці на партах. Останні онлайн-уроки вже вичитано. Підготовка до першої у житті сесії на старті. Наразі ЗНО – те, що займає всі думки старшокласників. Їх час, мрії та сподівання. Та близько 2 годин щотижня з педагогом на індивідуалці. Під час карантину практику індивідуальних занять зберегли у Криворізькій педагогічній гімназії. Понеділок та четвер для 11-класниці Єлизавети – день фізики. А це близько години з педагогом. І за теорією, і за практикою. Інколи забуваєш якусь формулу, і тебе немає біля тебе вчителя, який може це підсказати або якось допомогти. Для мене краще займатися з вчителькою, тому що так вона більше бачить, де ти розумієш предмет, а де ні. А що таке наука, фізика? Це природнича наука. Хоч як стають у поміч онлайн-ресурси, учнівські очі, кажуть педагоги, найперший сигнал їхньої результативності. Наразі навчальні теми на фінішній прямій – повторити вивчене, надолужити згаяне. За роки праці у вчителя фізики Інни Лінчук сформувалася вже своя методика. Підготували чек-листи для того, щоб експрес-повторення зробити, тобто розписано буде у них завдання на кожен день і основні теми, які вони повинні знати, тобто основні досліди, основні формули, основні постаті, саме які зробили відкриття саме в цьому розділі фізики, ну те, що потрібно знати на ЗНО. І хоч як це звучить, одностайно повторюють педагоги, карантинний час тільки на руку випускникам. Помірковано розподілити хвилини на завдання та без нервів. Ці лайфхаки від педагогів не менш важливі, аніж самі здобуті знання. Були такі випадки, коли дитина розв'язує шикарна база знань, він все знає, але потрапляючи в ті умови, його як зациклює, тобто дитина не може зосередитись, зависає на якомусь завданні. Тому сподіваємося, що це той час, що залишився, дасть нам змогу потренувати їх на час, щоб вони розуміли, що 3 години – це не так багато. Тут вставне слово, яке поєднується з поручником, він виділяє. Гаряча пора нині у філолога Оксани Ревун. Її предмет на ЗНО традиційно обов'язковий для всіх. На українську мову і літературу ми маємо сьогодні 7337 осіб, і це на 669 осіб більше, ніж минулого року. Зростає кількість осіб на такі предмети, як англійська мова. Історія України у нас на другій позиції. Раніше була математика. Третя позиція – математика і четверта – англійська мова. Оксана Ревун розповідає, під час карантину працювала з усіма учнями без винятку. Поповнюємо, досконалюємо, але в цілому вони підготовлені. Головне – не втратити цю підготовленість під тиском цього відповідального моменту. Ах, я ж вступаю до вищого навчального закладу. Усього в місті передбачено 17 пунктів складання ЗНО. А ось чого наразі в учнів з надлишком – так це мотивації. В даній ситуації рятує дуже багато те, що наші діти мотивовані. І предмет обов'язковий для здачі, тому кожен прагне мати високий бал. Це по-перше. По-друге, кожен із наших учнів – такий дуже сильний випуск. Всі прагнуть такі доволі престижні вузи вступити, тому знову-таки мотивація отримати високий бал. Задіюючи увесь потенціал онлайн-освіторії, Оксана Ревун наголошує, що підготовка наживо все ж таки дієвіше. З досвіду роботи я розумію і відчуваю, що діти сприймають тільки те, що напрацьовується з учителем. Можливо, додаткова інформація їм допомагає, але основну інформацію вони засвоюють саме спілкування. Такої ж думки і учні. Сашко Пелюх вдавався до всіх способів повторення і надолужування. Та віч-навіч з педагогом найкраще вважає 11-класник. Карантин трохи знизив нашу працездатність, але завдяки, напевно, наполегливості та бажанню вчителя, у нас є відеоуроки. Звичайно, в школі трохи краще, але вдома також зручно, є свої плюси, наприклад, можна зробити там чайочок, посидіти, там послухати, ще занотувати. Карантин вніс свої корективи, зокрема, і у проведення ЗНО, інформують в міському департаменті освіти і науки. І наголошують, цьогоріч прийти до пункту тестування слід заздалегідь. Перед ЗНО 2020 на старшокласників чекатиме ще одна важлива опція. При вході буде мірятися температура. Потрібно буде забезпечити, щоб вхід в пункт тестування відбувався на соціальній дистанції, тобто кожен учасник 1,5 метра між кожним. Крім того, при вході обробити антисептиком
протягом руки. Кожен учасник і персонал будуть з індивідуальними засобами захисту. Якщо температура зависока, доведеться не складати ЗНО, а лікуватися, наголошують фахівці. У разі, якщо температура покаже 37,2, забороняється пропускати особу до пункту тестування. Далі вже медична робота медпрацівника. Демонструвати знання попри кілометри цьогоріч також не доведеться. Цьогорічний пункт для криворіжців, що складатимуть французьку, іспанську та німецьку, розташується в Кривому Розі. Навіть якщо у нас на німецьку мову тільки 46 осіб зареєстровано, а на іспанську дві особи, щоб вони не їхали до міста Дніпра, а щоб цей невеличкий пункт був сформований у місті Кривий Ріг. Тож фахівці вкотре закликають не хвилюватися через формальності, а мобілізувати сили на останній ривок – повторення матеріалу. Результати учасників основної сесії ЗНО надійдуть до 29 липня. Ірина Павленко, Микола Замковий, постфактум.